Кременчуцькі новини до вашої уваги. Вітаю. Дивіться у випуску. Вперше до Кременчука завітав голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. В департаменті праці соціального захисту населення та з питання ТО новий керівник. А шкільні канікули подовжено до 24 січня. Міський голова Віталій Малицький не задоволений роботою з ліквідації наслідків ожеледиці на Молодіжному. З інспекції цього мікрорайону Кременчука розпочав сьогодні свій робочий день мер міста. Благоустрій подвір'їв на Молодіжному забезпечує дві керуючі компанії – Кременчук Висотбуд та Житло-Рембутсервіс. Підприємства різні, різний і підхід до роботи. Ділянка, яку обслуговує Кременчук Висотбуд, більш-менш доглянута. Зранку до масового виходу мешканців на роботу двірники встигли посипати пішохідні доріжки та підходи до під'їздів. Як з посипкою дорожок, тротуарів? Було чим посипатися, а то вже закінчилося, нам привезли ще. Жильці довольні роботою? У нас такі дворники. У нас 1 января, я вийшла утром собаку вигулювати, а не вбираю. Да, вони у нас взагалі молодці. У той же час територія житлового масиву, за який відповідає Житло-Рембутсервіс, має плачевний вигляд. Внутрішньоквартальні дороги зранку нагадують суцільний каток. Через відсутність водовідведення на подвір'ях утворюються величезні калюжі. Віталій Малицький відзначив, що самотужки зняти льодовий корж двірники не в змозі, тому необхідно залучати спецтехніку. Нам було пускати трактора і чистити цей сніг одразу. Тобто, якщо навіть управляюча компанія не способна это делать, но думать по технике предприятий закрепленных. За Молодежным закреплена Укрштатнафта. Связываться с Укрштатнафтой руководством, говорит, дайте нам 2-3 трактора, распределять их по территории, и пусть они внутридворовые проезды проходятся сразу же после снега. Чимало зауважень і до території, де розташований міні-ринок поблизу зупинки громадського транспорту «Аврора». Деінде лише розчищені від снігу та льоду східці торгівельних об'єктів. Гололед повний, везде. То здесь никто ничего не посыпал. В лучшем случае торговые точки возле себя поубирали тротуары. Это место скопления людей здесь максимального. То есть все дороги ведут через эту площадь фактически. АТБ возле себя убрала снег. Булочная снег не убрала. Аптека не убрала. Ломбард не убрал. Фабрика честных цин не убрали. Они должны возле себя убрать, но мы должны убрать эту центральную улицу. То есть кто-то должен за нее отвечать. Здесь просто утоптано. Здесь даже трактора не было. Мер наголошує, підприємці мають нести відповідальність за неналежне прибирання снігу біля своїх закладів та слизькі східці. Прошу всіх підприємців, всіх власників торгових точок також долучитися до цієї роботи. Ми бачили з вами, що торгові точки абсолютно не включаються до процесу прибирання навіть закріплених за ними територій. Зараз сюди буде викликано спеціалістів відділу по контролю за станом благоустрою для того, щоб провести роз'яснювальну роботу і в черговий, мабуть, в останній раз уже попередити про те, що необхідно біля себе прибирати сніг і лід. Сьогодні Кременчук відвідали голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький, його перший заступник Євген Холод та заступник голови Анатолій Ханко. У робочому кабінеті міського голови Віталія Малицького відбулася зустріч посадовців з профільними заступниками мера, під час якої обговорили питання співпраці між міською владою Кременчука та Полтавською обласною радою. В нараді взяли участь секретар міської ради Юрій Гриценко, профільні заступники мера Володимир Пилипенко, Ольга Усанова, Тетяна Неїленко, Дмитро Кравченко, Руслан Проценко, Валерій Декусар та керуючий справами виконкому міської ради Руслан Шаповалов. Віталій Малицький обговорив з керівниками області питання медичної галузі, зокрема щодо закладів охорони здоров'я обласного підпорядкування, які знаходяться у Кременчуці. Є питання дуже складні, пов'язані з фінансуванням, тому що ми як місто можемо більш якісно і в більшому обсязі фінансувати нашу медицину міську, маючи певні муніципальні надбавки в оплаті праці, в виплатах, пов'язаних з утриманням медичних закладів. На жаль, в обласному бюджеті таких коштів немає і є певна диспропорція в утриманні обласних закладів. Порушили також питання допомоги учасникам АТО, родинам загиблих, сім'ям демобілізованих. Місто Кременчук відзначено тут як один із піонерів, один із лідерів цього процесу. Деякі програми, які зараз продовжують фінансуватися в місті Кременчуці на рівні області, поки що не підтримані, але ми також сподіваємося, що вони будуть підтримані і фінансово, і в тому числі організаційно, і це полегшить роботу міста Кременчука в цьому напрямку також. Питання розглядалися, пов'язані з будівництвом житла для учасників АТО, питання з виділенням землі пов'язані тощо. Не секрет, що саме Кременчук вносить велику складову до обласного екологічного фонду, тож міська влада розраховує і на підтримку облради в реалізації екологічних проєктів.
Своїми враженнями від першого офіційного візиту саме на посаді голови Полтавської обласної ради Олександр Біленький поділився з кременчуцькими новинами. Місто Кременчук прийняло дуже доброзичливо. Це була ознайомлююча зустріч із керівництвом міста, з міським головою, заступниками, для того, щоб ми зрозуміли перспективи, плани роботи, взаємодії обласної ради, Кременчуцької міської ради, міського голову, для того, щоб реалізувати проекти, в тому числі і екологічні, на яких було зроблено наголос. Тому дружня партнерська зустріч сьогодні відбулася. Торкнувся голова обласної ради і питання ремонту дороги Полтава-Кременчук, адже ця проблема назріла досить давно. І тому ті кошти, які будуть виділені на ремонт автоділянки Полтава-Кременчук, я думаю, вони будуть впевнені і переконані на часі, тому що я сам був за кермом і якраз пережив ті всі неприємні моменти, які кожен водій під час кермування автомобілем через себе пропускає. Тому я розумію, що ці кошти дуже необхідні і якраз вони будуть на часі, коли будуть виділені, а вони вже виділяються. Сьогодні колективу Департаменту праці, соціального захисту населення та з питань АТО представили нового керівника. За розпорядженням міського голови тимчасово виконуватиме обов'язки директора полковник Володимир Поляков. Нового керівника колективу Департаменту праці, соціального захисту населення та з питань АТО представила заступник міського голови Ольга Усанова. З учорашнього дня у нас переведений Дзюба Олександр Григорович на посаду заступника директора департаменту, начальника відділу, і з сьогоднішнього дня тимчасово виконуючим обов'язки директора департаменту призначений Поляков Володимир Юрійович. Володимир Поляков – військовий і педагог за фахом, колишній керівник Кременчуцького військового ліцею, полковник, учасник АТО, громадський діяч, який активно допомагає військовикам антитерористичної операції. Міський голова впевнений в тому, що Володимир Юрійович справиться з тими задачами, які ставляться перед департаментом. Ольга Усанова підкреслила, що згідно чинного законодавства на посаду директора Департаменту праці, соціального захисту населення та з питань АТО буде оголошено конкурс, за результатами якого призначить постійного директора. Володимир Поляков подякував керівництву міста за довіру. Роботу бюджетного знаю, справлявся з нею. Та робота, яка лежить на вас, дуже серйозна робота. І я думаю, що під моїм руководством, раз так вже розпорядилась міська влада, ми справимося з цією роботою. Каких-то серйозних кадрових змінень я не збираюся робити. Для мене найголовніше, щоб чоловік працював. Після офіційного представлення новий керівник познайомився з колективом безпосередньо на робочих місцях. Перспективу спорудження модульних теплових котелень на правобережжі сьогодні обговорили міський голова Віталій Малицький та голова правління ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод» Анатолій Шабала. ТЕЦ вагонобудівного заводу, яка забезпечує теплом мешканців Крюкова і Раківки, вже давно технічно застаріла. Втім, за відсутності альтернативи продовжує обігрівати цей район. Тож, спорудження комунальних котелень – справа, яку необхідно втілювати у життя якнайшвидше, впевнені учасники зустрічі. Спорудження модульних котелень у Крюківському районі – єдиний варіант вирішення енергетичної проблеми правобережжя. Адже ТЕЦ вагонобудівного заводу працює на межі технічних можливостей. Останні кілька років це питання піднімалося, але далі розмов справа не йшла. Нинішня ж влада взялася оперативно вивчати питання і шукати можливих інвесторів. Я, звісно, благодарен за те, що нова команда столь швидко розібралася в даному питанні. Зрозуміло, що за міський бюджет такий масштабний проєкт не реалізувати. Тож є кілька варіантів. Кошти може вкласти Європейський інвестиційний банк, але на сьогодні Верховна Рада ще не ратифікувала із ним угоду. Або ж кредитну чи лізингову програму може запропонувати безпосередньо виробник котелень. Я бачу стратегічні задачі міської влади на даному етапі. Перша і основна задача – це дійсно модернізація системи производства, генерации тепла, распределения его и доставки до конечного потребителя, целью которой является, первое, уход от генерирующих мощностей, которые выработали свой ресурс, и это подтверждаете вы, и это понимаем мы. Второе, это действительно экономичность в этом процессе, то есть реальная экономика, которая позволит сделать тепло більш доступним. Учасники зустрічі побували на ТЕЦ і на власні очі пересвідчилися, в якому технічному стані вона знаходиться.
До того ж, КП «Теплоенерго» заборгувало вагонобудівному заводу майже 25 мільйонів гривень. Тож, по підсумках зустрічі, окреслені такі практичні першочергові кроки. Перше, якщо потрібна наша допомога, ми готові. Європейський інвестиційний банк, Верховна Рада, для того, щоб можна швидше ратифіцировали це рішення. Второе, я никому ничего не навязываю, но я считаю, что вот отработали компанию с ней, я считаю, что мы наиболее близко с Висманом дойдем до конца реализации данного проекта. Давайте поставим себе задачу 1,5 года на все эти дела, и за 1,5 года надо этот путь прошагать. Модульні котельні дають можливість поетапно виводити ТЕЦ із теплопостачального процесу і поступово підключати житловий фонд до нового постачальника теплової енергії. Ми маємо рухатися по шляху заміни ТЕЦ вагонобудівного заводу більш сучасними, більш економічними, більш прогресивними технологіями у вигляді модульних котелень, які будуть розміщуватися в мікрорайонах. Це дозволить регулювати температуру теплоносія оперативно, дозволить знизити витрати населення, бюджетних організацій, всіх інших споживачів на тепло. Вже 26 січня на сесії міськради керівник «Теплоенерго» Дмитро Петулько представить депутатам дорожню карту дій у цьому питанні. І стане зрозуміло, який механізм буде задіяно, аби спорудити на правобережжі енергоефективні котельні. З початку тижня в Україні, у тому числі і в Кременчуці, дуже складна епідеміологічна ситуація. Як приклад, вчора лікарі зареєстрували 444 випадки захворювань на ГРВІ. Чи оголошена у Кременчуці епідемія грипу та як мешканці міста піклуються про своє здоров'я, дізнавалися журналісти Кременчуцьких новин. Після різдвяних свят у понеділок до лікарів зі скаргами на застуду звернулося близько 700 кременчужан. Протягом тижня ситуація дещо покращилась, бо завчора у Кременчуці зареєстровано 444 випадки ГРВІ. Основна причина захворюваності – складні погодні умови, тож панікувати не варто, запевняє начальник управління охорони здоров'я Максим Середа. То зараз можна казати про перевищення епідемічного порогу в багатьох областях України на гострі респіраторні вірусні інфекції. В тому числі і по Кременчуку. Ми спостерігаємо вже 2 дні перевищення епідпорогу, і на сьогодні воно досягло 52%. Але не на грип, а на гострі респіраторні вірусні інфекції. Як розказав Максим Володимирович, за останні дні у Кременчуці проведено 35 експрес-тестів з підозрою захворювання на грип. За їх результатами хвороби у нашому місті не виявлено. Втім, наразі лікарі вже на поготові. В боротьбі з захворюванням на грип, в тому числі ті види, які раніше зустрічалися, це пташиний, свиний грип, ми замовили з Полтави залишки, ті, які були в області, препарату Таміфлю. Він сьогодні прийде до нас в Кременчук і буде використовуватись по мірі необхідності. На сьогодні потреби в ньому немає, але це превентивний шаг, і я думаю, що ми будемо озброєні, якщо потрібно буде боротися із такими вірусами. І хоча епідемії грипу у місті немає, але не страшніше у будь-якій хворобі, навіть нежиті, це ускладнення. Тому ми вирішили дізнатися, які ліки від застуди порадить фармацевт. Такі препарати, як аміксін, амізон, сінопред, імопред, препарати від болю в горлі, препарати для зняття симптомів простуди, жаропоніжаючі чаї від простуди, вітамінні комплекси, лідінці від горла. Купувати ліки у наш час досить дорого. Набагато дешевше і корисніше не лікувати хворобу, а попередити її. Ми поцікавилися у кременчужан, як саме вони піклуються про своє здоров'я. Ми не боліємо, але ми стараємося правильно питатися. П'ю чай з лимоном. Я харчуюся, як і всі. Просто в мене настрій гарний. І все. І лікуюсь сам у себе. Крапива, і багульник, і череда. Але все такі, всі, які простуди. Такі всі трави. А чого вони допомагають? Допомагають, звісно, особливо багульник. Це як антибіотик навіть. Так що, будь ласка, тільки на трави, тата, тільки трава б'є. Я ніяких таблеток взагалі не приймаю. По утрам обтиратися холодною водою, займатися спортом, не пити водку і не курити. І будемо здорові. У той час, коли медикам роботи додалося, у дітлахів з'явилася гарна новина. Школярі байдикуватимуть та розважатимуться ще тиждень.
Останні три дні санлікарі відзначають перевищення сезонного епідпорогу захворювань на грип та ГРВІ. Отже, сьогодні з метою забезпечення належного санітарно-епідеміологічного режиму в навчальних закладах міський голова підписав розпорядження про продовження терміну шкільних канікул до 24 січня включно. Кременчуцькі новини звертають увагу батьків на те, що другий шкільний семестр розпочнеться 25 січня. Рятувальники Кременчуцького міськрайонного управління ГУ ДСНС України в Полтавській області провели рейд, під час якого роз'яснювали мешканцям приватного сектору міста правила експлуатації опалювальних печей та електрообладнання. МНСники спілкувалися з людьми та роздавали листівки. Щороку через неправильну експлуатацію та несправність опалювальних печей виникають пожежі і, на жаль, гинуть люди. Цей рік не став винятком. Трагедія сталася на вулиці Героїв Бресту у Кременчуці. Несправність димаря опалювальної печі спричинила пожежу. Загинула людина. Тому рятувальники велику увагу приділяють саме роз'яснювальній роботі з населенням, особливо у приватному секторі. Ми предупреждаємо всіх мешканців, кого зустрічаємо, проводимо рейди. Дуже добре. І вручаємо такі листівки. Дуже добре. В цих листівках написано правила влаштування таких печей, правила користування ними. Якщо проводити експлуатацію, да, даної димаря, да, наприклад, то між димарем та горючим обладнанням повинно бути відступка 50, як мінімум 50 сантиметрів. Ну, у мене з азбеста стоїть оббито. Правильно, азбестом. Правильно. От, якщо під топником, да, повинна бути лист з желізо. У мене, да, четвірка лежить желізо. От, все. Правильно, да. 50-70 сантиметрів. Тож 50 на сантиметр. Трошки на більше навіть. Правильно, от, бачите. Це як мінімум 50 на сантиметр. Правильно. Трошки більше. А ще під час холодів люди використовують для обігріву різноманітні електроприлади, у тому числі і саморобні. Це нерідко стає причиною виникнення пожеж. Тому дотримання правил пожежної безпеки при експлуатації електрообладнання дуже важливе. І добре, якщо людина знає ці правила. Запобіжники стоять на всі питаючі ці, що в мене є. Правильно. Стоїть у мене бойлер, стоїть запобіжник, стоїть у мене, допустимо, там цей плита, ну, чи стиральна машина, теж стоїть запобіжник. Правильно. Що якщо тільки замкнув, раз воно вибило, вибуває, та і все. Все. Я, да, просто поставив ці запобіжники, у мене запобіжники стоять, проблем немає. Тож варто пам'ятати, причиною пожеж часто стає наша недбалість та елементарна необізнаність. Щоб цього уникнути, необхідно знати правила пожежної безпеки і дотримуватися їх. У Кременчуці виявили наркотичну речовину та обладнання для її виготовлення. У Кременчуцькому районі, окрім наркотиків, правоохоронці вилучили ще й зброю. Та про пошуки матері 8-місячного немовля – далі в добірці поліцейських новин. Під час санкціонованого обшуку в квартирі по вулиці 60 років жовтня співробітники департаменту протидії наркозлочинності спільно з кременчуцькими правоохоронцями виявили наркотики. По місцю мешкання в зйомній квартирі наш кременчужанин, який раніше потрапляв в поле зору правоохоронців та зараз перебуває під слідством, було виявлено близько 3 грамів метамфетаміну та гроші в розмірі 70 тисяч гривень. Зараз встановлено, що 33-річний кременчужанин збував даний наркотичний засіб на території міста. За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 307 Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення, зберігання, збут наркотичних засобів». Окрім того, кременчуцькі поліцейські виявили 5 кілограмів макової соломки в приватному будинку одного з сіл Кременчуцького району. Виявлено спецзасіб «Корнет» 9-міліметровий, який має ознаки переробки. На даний час дану наркотичну речовину та сам пістолет направлено на експертне дослідження. По факту розпочато кримінальне провадження і встановлюються всі обставини, для чого чоловік зберігав дану наркотичну речовину та дану зброю. Інформацію про факти і місця реалізації наркотиків можна повідомити за телефонами гарячої лінії або 102. А вчора вночі до поліції надійшло повідомлення про те, що в одній із квартир центрального району міста декілька годин поспіль несамовито плаче дитина. При виїзді на місце події було встановлено, що в одній із квартир 22-річна мешканка міста Полтави залишила свою дитину 8-місячну та зникла невідомого напрямку. До 4-ї ранку правоохоронці розшукували матір хлопчика. Коли горе-матір повернули до квартири, побачили, що маленька дитина лежить на підлозі під столом. Поліцейські негайно викликали швидку. На даний
час дитина знаходиться саме в лікарні. Саму матір буде притягнута до відповідальності, також будуть направлені всі відповідні документи для позбавлення матері батьківських прав. Правоохоронці завдячують кермичужанам за пильність та небайдужість. Ми вдячні самим сусідам, які повідомили про цю подію. Зараз відомо, що жінка залишала дану дитину майже раз в тиждень. Де вона перебувала в цей період, зараз встановлюють наші фахівці кримінальної поліції у справах дітей. На день завтрашній синоптики обіцяють малохмарну погоду. Температура повітря вночі становитиме мінус 7, мінус 5, в день 0, мінус 1. І наразі це все. Дякую, що були з кременчуцькими новинами. Завтра і завжди о 21:10 невигадані події нашого з вами життя. Бережіть себе, побачимось!